І мені здається, що більше питань все ж таки до мажоритарників. Чи у вас є впевненість, що мажоритарники, ну скажімо так, оптимально або ефективно зараз розставлені по країні? Коротка відповідь – ні. Поясню чому. Якби ситуація в країні була іншою, якби оцей бульдозер з його репресивною машиною не тиснув на всіх і вся, то я думаю, що список і влади, і опозиції обидва були би сильніші. Ну, приміром, мабуть, в тому чи іншому регіоні є, і я знаю прізвище, я проводив переговори, вшановані науковці, ректори, діячі мистецтва, не з таких, які просто в першу п'ятірку поспівають, а ті, які розуміються, як державна політика має бути спрямована на підтримку культури, мистецтва і всього іншого. Вони бояться. Що означає для ректора зараз оголосити, що він йде по списку об'єднаної опозиції «Батьківщина». Завтра приїхав табачник, і він знятий з посади. Те саме серед підприємництва. Я хотів би, щоб ми дуже шанували, не отак от займалися як російським самобічуванням, да? А там з'явилася людина, яка мала досвід підприємництва чи має певну власність. Шанувати тих людей, хто в умовах тиску податкової міліції, правоохоронних органів, всього іншого, і це канал TVI на собі відчуває, не побоявся докласти свій ресурс на підтримку опозиції. Прекрасно розуміючи, що завтра пішли маски-шоу, завтра пішли будь-які карні справи і так далі. Тому перша причина, чому не такі сильні від опозиції кандидати – це страх. Особливо в південних і східних регіонах. Це перше. Друге, ну, очевидно, є питання, про яке намагаються не говорити, але воно від того нікуди не дінеться. Це ресурси. І у вас тут в студії були шановані люди із депутатським досвідом, які могли би піти, якщо порівнювати за всіма показниками, сильніше, ніж ті кандидати, які є зараз. Але просте питання, де взяти кількасот тисяч доларів на проведення кампанії?